Понятно, якась. Ота пече ужас. Записав. І дешевше. Це 140. Та в мене ще є. Мені треба нічого поставити. Розказувати за цю хуйню. Все везде включати. Читала. Заберуть для купа за нас. Каже, типа, ти тих 500 не даєш. Ага, на 500, да? Треба економити. Приходили платежки, коли вас не було, я би платив, бля, юбаного. А так платежки приходять, до коли вони приїжджають, бля. Короче, вона мені з цією хуйньою ходить. Я беру штуку, даю, кажу, на, проплатив. Світло, воду, та вперед, щоб не було ніяких питань. картинка.
того, що, блядь, щоб мати, блядь. Мучу, їбать. А дід каже, ну, потім я розкажу. Виключити будильник.